У галузі освіти знову нововведення. Кабмін ухвалив рішення про створення Українського інституту розвитку освіти. Це державна установа, що сприятиме реформі про загальну середню освіту. Планується, що дане утворення буде допомагати концепції нової української школи на період до 2029 року. Крім того, інститут займатиметься розробленням держстандартів, навчальних програм, питанням підвищення кваліфікації педагогічних працівників та забезпечення учнів та студентів відповідними посібниками.